тему «Что означают выборы нового президента Польской Республики для мира и для Украины? Польско-украинские отношения, динамика и развитие». У нас доктор политических наук, профессор кафедры международных отношений Одесского национального университета имени Мечникова Ольга Брусиловска, а также профессор, заведующий отделом европейской интеграции Института международных отношений Варшавского университета Анджей Шептицкий. Доброго дня. Доброго дня. А тут треба щось натиснути чи ні? Ні, все включено. А, все включено. Ну, як все-таки господар цього міста по відношенню до пана Анджея, я дозволю собі трошечки розпочати, як мені вбачаються такі характерні риси останніх польських виборів. Для мене це топ-тема моїх досліджень, тому що я спеціаліст саме з посткомуністичних трансформацій. І, тобто, я можу порівняти вибори 15-го року з попередніми. І я хотіла б, по-перше, виділити такі три невеличкі характерні риси саме цих виборів в Польщі. По-перше, це те, що у нас було 11 кандидатів, і серед трьох головних був рок-музикант, такий собі Павел Кукіс, який у першому турі отримав 20% голосів. Мені здається, що це свідчить перш за все про втомленість від основних політичних партій, що висувають своїх кандидатів. Це «Право і справедливість» і «Громадянська платформа». Також це може є свідченням певної пасивності виборців. І для нас в Україні це теж дуже характерно і дуже цікаво. І може навіть про не надто серйозне таке відношення до виборів президента. Тобто, з моєї точки зору, Україна зараз це більш політизоване суспільство, аніж Польща. Для нас кожні вибори – це випробування. А у Польщі це більш-менш такий нормальний процес, не дуже цікавий для громадян. І тому на першому турі ми не бачили такої високої явки виборців. Тобто, чи зміниться президент, чи залишиться Комаровський, поляків, мені здається, не так сильно вже і цікавило. Ось це така перша характерна риса, що нас відрізняє від Польщі. Друга риса – це те, що вибори у посткомуністичних странах Європи відбуваються все більше і більше як шоу, а не як прояв такої політики. І тому, мені здається, і виграв Дуда, тому що Комаровський вийшов із гаслом «Згоди», да, основним, а Дуда своїм гаслом зробив «Майбутнє». І ось саме це виборців якось більше і навело на думку, що треба змінювати, тому що нам не потрібна стагнація, ми вже бачили цього Комаровського, ми вже втомились від нього, Дуда – це нове і, що дуже важливо, молоде, да, обличчя. І він за майбутнє, і він сам є втіленням майбутнього. І тому він, може, і виграв. Це теж один з чинників. Ну і третя риса така, що в другому турі Дуда переміг з найменшим відривом в історії Польщі, це всього 500 тисяч голосів. Тобто це ще раз свідчить про те, що виборці, вони до останнього вагались, за кого голосувати. Є такі люди, я їх бачила в Польщі, що в першому турі голосували за Дуду, а в другому – за Комаровського, коли зрозуміли, що він може програти. Тобто це все дуже цікаво. Але ще більш цікавими для нас, звичайно, є наслідки виборів президента. І якщо ми беремо загальноєвропейський контекст, я б сказала, що Дуда, він є таким молодим все-таки гравцем, у нього є певний досвід, він був соратником Леха Качинського, його юридичним, здається, радником. Потім він був євродепутатом, він знає Європу якби зсередини, всю цю кухню політичну. І його гасло щодо Європи, основне таке передвиборче було «Так ЄС, ні Євро». Тобто він позиціонує себе як більш незалежне щодо єврочиновників особа, ніж був Броніслав Комаровський. Ми можемо вважати, що він буде певним опонентом в ЄС-політиці ФРН,
і певним опонентом на міжнародній арені Російської Федерації. Серед союзників Польщі можна судити з того, що він там писав і казав, що він бачить своїм пріоритетом співробітництво з Сполученими Штатами, скандинавськими країнами, країнами Балтії, Румунією і також, можливо, Угорщиною. А щодо українського питання, з одного боку він весь час говорив про те, що Польщі треба бути більш активною, і в тому числі в переговорах, тому Дуда виступає проти нормандського формату. Але є дві такі дуже серйозні проблеми, мені здається. Відкритим залишається питання щодо військової допомоги з боку Польщі, тому що у Дуди досить можна протилежні в самих його речах думки знайти. І інша дуже важлива проблема, що зараз може в наших відносинах загостритись, це героїзація ОУН-УПА. Право і справедливість, мені здається, вони будуть займати більш жорстку позицію щодо цього, ніж навіть громадянська платформа. Щодо української реакції на ці вибори, я б сказала, що вона не виглядає дуже позитивно, тому що політики, вони тягнули з визнанням перемоги Дуди. Це не дуже є добрим знаком. А українські політологи, просто ті, кого я читала, вони всі одностайні. Для нас немає ніякого значення, хто буде президентом, Комаровський, Дуда чи хтось інший, тому що Польща – наш головний такий стратегічний партнер і захисник в рамках ЄС. Я думаю, що все-таки перспективи вони більш складні. Можливо, до жовтня-листопада ця політика Польщі залишиться без змін, поки не пройдуть парламентські вибори, і ми не будемо знати, хто сформує уряд – громадянська платформа чи право і справедливість. Якщо буде громадянська платформа, ліберальний уряд, то так, політика Польщі може залишитись без змін. А якщо буде уряд права і справедливості, тобто націонал-консервативної партії, то політика Польщі може стати активнішою, може бути якесь повернення до часів братів Качинських, і політика буде більш такою антиросійською, антинімецькою, європесимістичною. І тоді, за часів Качинських, ця політика провалилась за 2-3 роки. Тобто вони це можуть розглядати як другий шанс, але чи вони його реалізують, ми не знаємо. А для України, я думаю, що це може обернутися певними втратами. Якщо ми намагаємося зараз збройний конфлікт припинити, то думаю, що для нас краще було б, якби при владі восени 15-го залишились ліберали, тобто громадянська платформа. Ну, це таке припущення на майбутнє. Дякую. Дуже дякую за запрошення. Мені здається, що перший пункт, який треба пояснити, це є роль президента в політичній системі Польщі. В нас така ситуація, якщо порівняти з іншими країнами, є така трошки, можна сказати, специфічна, тому що ми обираємо президента, так як французи. Отже, його політична позиція зовсім слабша. Він має сильний демократичний мандат, отже, в нього немає багато, тільки деякі відділені інструменти, щоб діяти, як він вже є президентом. Це трошки можна порівняти до ситуації, яка є в Україні після Конституції 2004 року. І це робить таку ситуацію, що є президент, якого всі вибрали, це був велика подія президентські вибори, а пізніше виявляється, що цей президент має обмежений вплив, особливо коли є так звана когабітація, тобто уряд з іншої політичної партії, і так президент має обмежений вплив на політичну ситуацію. І в нас так же не один, не два рази було. Комаровський був з громадської платформи, яка була в урядовій коаліції, але також він не був самим головним політичним грачем. Політичним лідером був Дональд Туск, коли він був прем'єр-міністром, і тому також Туск в 2010 році
не бажав балотуватися в президенти, тому що він зрозумів, що краще бути у Польщі прем'єр-міністром. Що сказати зараз про результати виборів у Польщі? Перший кандидат, дуже нещасливий, це президент Бронісław Komorowski. У Komorowskiego щось 2-3 місяці тому 60% поляків йому довіряло, чи підтримувало, позитивно оцінювало його як президента. І тому в загальному він не готовився до передвиборчої кампанії. Він собі думав, здається, він і також його команда, що бути президентом на другу каденцію, дякую, це просто майже автоматично. Це такий all-inclusive, що тебе раз вибрали, і другий раз ти стаєш президентом автоматично. І тут всі підтверджують, що його кампанія була дуже погана. Це є питання, скажімо, гасла, це є питання цього, що було небагато передвиборчої агітації, що, наприклад, Дуда дуже добре вживав інтернет. Отже, мені здається, що сама головна проблема то Komorowski і його команда, вони в загальному думали, що у Польщі всі щасливі і вдоволені. Ну, може не всі, але скажемо, що більшість суспільства щаслива і вдоволена независимою Польщею, яка існує 25 років. Він собі, він Komorowski, це також було його гасло, намагався представити себе як захисника, як представника цієї Польщі від 89-го року. Справа така, що це вже минуло 25 років. В нас є молоде покоління, наприклад, мої студенти, які родились в 90-х роках. І так, як, скажімо, в Україні, для молодого покоління, самостійна Україна – це є нормально, це є очевидно, що вона існує. Так для нас, для нашого молодого покоління, це є також очевидно. І Komorowski собі думав, один наш журналіст дуже гарно сказав, що він собі думав, що всі у Польщі так вдоволені, як люди, яких він бачить в своєму офісі, які з ним співпрацюють. Ну, реальність виявилася зовсім інша. І моя особиста думка така, що якщо політичний лідер не розуміє, робить таку велику ошибку, то це вже показує, що він вже не має бути лідером. Дуда. Дуда, очевидно, представник права та справедливості. Я про це ще зараз прокоментую. Отже, мені здається, що є інша справа, про яку не дуже часто говориться в Польщі і в Україні. Це представник, ще раз, нового покоління лідерів. В вас в Україні зараз головні лідери. Я не кажу, чи їх треба підтримувати, чи критикувати, але вони в загальному родились в 60-х і в 70-х роках. Маю на увазі Порошенка, Яценюка, Кличко, також Тяхнебока, ще зараз Майдану. В нас, в загальному при владі, покоління, яке родилось в 50-х роках. Це є Komorowski, це є Tusk, це є Kopacz. Тобто це є люди, які прийшли до влади, які почали політичну кар'єру більш-менш 25 років тому. Kaczyński, один і другий, вони були радниками нашого президента Леха Валенси на початку 90-х років. Tusk очолював таку невелику ліберальну партію, це називалося Конгрес ліберально-демократичний. Також він був в парламенті в 91-му році. Komorowski був, скажімо, заступником, мені здається, міністра оборони в 91-му році. Тобто за ці 25 років ці ж самі люди в нас у влади. Ну, колись це треба поміняти. І я так собі розумію, на цьому рівні мені подобається, що Дуда, не як Дуда, але просто як представник нового покоління, йому 43 роки, тобто він народився в 72-му, мені здається, зовсім нова генерація. Ви вже згадали Кукіза, цього рокмена, який набрав 20% голосів.
Це є воістину проблема, це показує слабкість політичної системи, скажімо, а може не системи, але політичної реальності у Польщі. Тому що 20% людей голосувало за, ніколи не знаю, як це гарно українською сказати, за людину out of nowhere. Ні звідки. Які появився ні звідки. Це не є справа така, що вони голосували на якось, скажімо, на екстреміста, бо він не є екстреміст. Він просто рік тому, два роки тому почав боротися в Польщі за зміну виборчого закону, як такий суспільний діяч, і отримав 20% голосів. Це трошки так, якби вас Руслана, скажімо, або не Руслана, бо Руслана дуже відома артистка. А він просто такий, ну, з другого, з третього ряду десь прийшов. Треба все-таки більше, мені кажеться, звернути увагу вже на наслідки, я б хотіла, як це на наші стосунки. Я зараз до цього перейду. Зараз до цього перейду. А про Дуду. Я думаю, що перший пункт такий, що дуже важко відповісти, тому що він ще ніколи на цьому рівні не був у владі, перший пункт. Другий пункт, треба пам'ятати, що в нас будуть, ви про це говорили, вибори до парламента, і ми не знаємо, які, перш за все, буде передвиборна кампанія, тобто за ці 4 місяці він ще не буде, скажімо, робити такої відкритої, чесної політики. А пізніше не знаємо, який буде уряд. Які позитивні пункти для польсько-українських відносин, які негативні. Позитивні пункти. Перш, він є наступником Леха Качинського. Лех Качинський був дуже прив'язаний до польсько-українських відносин, до нашої співпраці, Качинський, Ющенко і так далі. І якщо він чесно хоче бути на наступнику Качинського, ну то треба цю співпрацю розвивати. Другий пункт, він хоче бути активним президентом. Він критикував Комаровського, що цей більш-менш нічого не робив. Ні на українському напрямку, але в загальному, що він був такий пасивний. Ну, якщо він хоче бути активний, то ще раз, можна тут багато також на цьому українському напрямку зробити. Проблема. Перший пункт. Ви говорили, що Право та справедливість більш критично, скажімо, відноситься до історичних питань. Це правда. Отже, це не є, скажімо, ціла проблема. Дуда також має собі знайти і підтримати, захищити своїх виборців з правої сторони. Ці, які, скажімо, підтримують, ми в Польщі кажемо рух народовий, ну, в Україні, скажемо, просто польські націоналісти. А ці польські націоналісти також дуже прив'язані до історії, дуже негативно, скажімо, відносяться до там Волиської трагедії і так далі, а з другої сторони вони позитивно відносяться до Росії, так як різні екстремістичні сили в Європі. Дуда не є представником, ще раз, цього націоналістичного руху, отже йому треба якось зберегти цю популярність, щоб за 5 років балотуватися в президенти. І другий негативний пункт – це є питання відносин Дуди, Польщі і Європейського Союзу. Тому що, мабуть, політика громадської платформи не була така дуже щодо України спектакулярна. Отже, ми в якомусь ступні вміли впливати на Європейський Союз, наприклад, Східне партнерство. А тут є така загроза, що Дуда буде представляти дуже такі амбітні проєкти, але просто з них нічого не буде, тому що ніхто їх в Європейському Союзі не буде підтримувати, тому що будуть погані відносини. Польща є, Польща, Німеччина і так далі. Щодо в загальному польсько-українських відносин, треба сказати, що нам, як Польщі, також як Європейському Союзу, мені здається, нам дуже тяжко привикнути до цієї нової ситуації, яка існує від минулого року, тобто до військового конфлікту. І це не є справа, чи ми підтримуємо Україну, чи ми її не підтримуємо. Тільки в загальному ми, так як і українці,
Ми думали за це 25, не за 25, від кінця Другої світової війни. Ми все думали і в Радянському Союзі, і в комуністичної Польщі, і пізніше, коли прийшла свобода, що тут є просто спокій, що тут війни не буде. Це спільно це нас. І тут Путін нам зробив просто зовсім нову ситуацію, до якої ми політично дуже тяжко нам привикнути. Я не думаю, що Дуда тут відправить, чи Право та справедливість польських хлопців, щоб вони просто поїхали в АТО. Є можливість допомоги, думаю, військово, я маю на увазі зброю. Є вже навчання. Є якісь, скажімо, інші можливості, але щоб прямо відправити польських хлопців в Східну Україну, я цього собі не зображаю, бо цього польське суспільство не заакцептує. І нам тоді треба працювати на інших напрямках. Я думаю на увазі допомогу Україні в реформам, євроінтеграцію. Ну а тут ми розуміємо, що це важливо, ми над цим працюємо, Поляки, Українці є. Ну отже, скажімо, за цей перший рік результати економічних реформ, вони нас не зовсім тут в Україні влаштують. Також появилося рішення, яке ви знаєте, щоб відложити до кінця цього року імплементацію угоди про асоціацію. І так ми намагаємося, так як є можливості в нас і вас, допомагати Україні, особливо Польща. Зараз зосереджується на допомозі при реформі самоврядування. Це у рамках, наприклад, Вишеградської групи. Ми домовили, що це буде наш напрямок діяльності. Я також знаю, що Україна дуже зацікавлена у польському тут досвіді. Але ще раз, це залежить від тут ситуації, ваших, скажімо, можливостей прогресу. І також від наших можливостей. Якщо цілий ЄС вирішив на останньому саміті Східного партнерства виділити нові средства, але це там менше як 2 мільярда євро, то ми у рамках цього ЄС не є сама велика і сама багата країна. І тому ці наші можливості також обмежують, скажімо, то, що можна зробити. Ну так, мені здається, проблема зараз у ЄС така є з виробленням спільної політики щодо України. І мене дуже, скажімо так, насторожує той факт, що такими щирими прихильниками розвитку відносин з Україною дійсно наразі є тільки Польща і Литва. І мені здається, що вони можуть все-таки теж відійти від такої проукраїнської позиції, тому що вони така мала меншина, да? І у них немає таких важелів впливу на великих гравців, як ФРН, Франція, Італія. Да? Ось в цьому я бачу теж таку для нас велику загрозу, що ще трошки пройде часу, і може дійсно можливості якісь ще будуть втрачені, і Польща відійде від взятої на себе, да? Це була ініціатива Польщі, ролі захисника і українських інтересів в ЄС. Так, ну, може бути? Так і ні. Ні в цьому сенсі, що це не є тільки Польща і Літва. Мені здається, що треба також включити Швецію та, скажімо, в загальному країни Балтійського регіону, які дуже критично відносяться до Росії. Тут є головна зараз різниця в Європі – південь і північ. Північ, яка більш-менш антиросійська, проукраїнська, південь, який дуже добре відноситься, краще відноситься до Росії. Є, очевидно, і в Польщі, і в Європейському Союзі загроза Ukrainian fatigue. Це, що було після Ющенка, після Помаранчевої революції, спочатку ентузіазм, а пізніше за 2 роки, особливо коли повернулася помаранчева коаліція, тобто 2007-2008 рік, почалася також економічна криза, і в кінці кінців ми якось зрозуміли, що тут нічого швидко не буде. Є така загроза, але ще раз, це не є тільки, скажімо, справа з нашої сторони, це є також питання до української влади, чи вона вміє у дуже важкому контексті
війна, економічна криза, революція, чи вона вміє щось зробити, і якщо будуть зміни, то з нашої сторони, польської і також європейської, буде більш підтримки, чи вона тільки вміє, ну зараз говориться про припинення сплачування зовнішніх боргів України. Я вибачаюсь, але це, скажімо, реформаторська команда, таких рішень немає прийняти. І ще є третій фактор, який треба мати на увазі, про який, мабуть, українці не так часто думають. Це є в загальному справа, що Європейський Союз, який маємо сьогодні, чи, скажімо, євроатлантична спільнота, вже не такий, який був 10 років тому. Він більш слабкий. Це не тільки справа економічної кризи, бо вона вже, скажімо, більш-менш пройшла, але це є питання інших загроз, з якими нам, як є, також треба боритися. Це є ісламська держава, це є імміграція з Північної Африки. Розумієте, для Польщі сама важлива справа – це є криза в Україні. Для Італії сама пріоритет – це є імміграція з Північної Африки. І мені дуже тяжко було би пояснювати, якщо тут був би італійський експерт, що Італії треба захищати Україну. Я можу сказати щось іншого. Знаєте, ми є спільно в Європейському Союзі і нам треба співпрацювати. Тобто я, як Полак, я буду боротися з іммігрантами, а ви, як італієць, ви будете боротися за Донбас. І так ЄС має працювати. Але треба зрозуміти, що для нас, як для ЄС, наші проблеми – це є Україна, я маю на увазі не Україна, а українсько-російська війна, але це є також Північна Африка. Я знаю, що це далеко від Одеси, від Варшави, від Донбасу, ну, отже це дуже близько Риму, Наполі і інших італійських, іспанських міст. Так. Може, якісь питання є чи ні? А можно рассказать поподробнее про парламентские выборы, кто идет на выборы и какие у кого шансы, и как это тоже будет определять политику Польши? Я прокомментую. Добре. В загальном за эти 10 років в нас были дві головні політичні сили и дві менші. Це є громадська платформа, яка в уряді від 7-го року, і це є Право та справедливість. І ще маємо дві такі менші політичні партії, це є посткомуністи і аграрна партія. Вони були завжди в парламенті від 2001-го року, ці чотири політичні партії. І в загальному довго питання було таке, чи на цих виборах ще раз, вже третій раз переможе громадська платформа. Вона перемогла перший раз в 7-му році, другий раз в 11-му. Це вже у Польщі дуже нова ситуація, що одна команда залишається у влади на другу каденцію. Тобто питання, чи вони зможуть на третю каденцію. Є така можливість, якщо вони собі, скажімо, якщо посткомуністи, наберуть більш голосів, як аграрна партія, то посткомуністи, думаю, ніколи не зроблять коаліції, важко собі це зобразити, з Качинським, Право та справедливість. І в цій ситуації є можливість ще третій каденції уряду громадської платформи. З другої сторони, маємо Право та справедливість, але їм також треба собі знайти партнера до коаліції. Є такий стереотип, в них є такий імідж, що ніхто з ними не хоче, так кажуть, не знаю, що так буде, робити коаліції. Я думаю, що аграрна партія буде. Якщо буде така, якщо аритметика покаже, що є така можливість, то в нас аграрна партія, вона з усіми вміє. Отже, зараз появляється ще третє питання, третій сценарій. Коли Кукіс, якого ми вже згадували, набрав 20% голосів на президентських виборах, то зараз є можливість, що його якась нова партія також стане важливим гравцем.
Тобто, що ця модель, яку я згадував, чотири сили, які я тут сказав, що це піде в відставку і буде якась зовсім нова політична ситуація нової політичної сили. Є також деякі відомі польські економісти, наприклад, Лешек Бальцерович, автор шокової терапії, який також має або, мабуть, має плани, щоб повернутися до політики і будувати нову політичну силу. І також в деяких опитуваннях ця нова політична сила, скажімо, відомих економістів, там є також такий Ришард Петру, про якого в Україні не чули, але це просто відомий польський економіст, який, скажімо, зовнішньою політикою не зовсім займається. Ну і якщо, скажімо, наступить перевернення, можна сказати, reset, перезагрузка, так, перезагрузка, вибачаюся. Якщо наступить перезагрузка політичної системи, є така можливість, то тут дуже важко сказати вже, хто скільки голосів візьме і яка буде нова коаліція. Ну, я тільки кілька слів хотіла б сказати, тому що, може, не всім українцям зрозуміли цей розклад. У 90-ті роки у Польщі склались чотири основні політичні течії на базі солідарності, це як правий такий блок, соціал-демократичні партії як лівий блок, і це ті люди, яких пан Анджей називає посткомуністи. Це взагалі соціал-демократи, соціал-демократичні партії. І така специфічно польська течія – це аграрні партії, які дійсно можуть кооперуватись то з тими, то з іншими, з правими, лівими. Ми ніколи не знаємо, що вони собі будуть вимисляти на цих виборах. А в нульові роки ситуація змінилась, ліві якби втратили довіру своїх виборців, і тому ми маємо в Польщі боротьбу правих з правими. Ну, тобто є більш таке національно-консервативне крило, це ПІС, да? І є ліберальна громадянська платформа. Але і та, і інша головні партії, вони вийшли з солідарності. І це треба весь час мати на увазі. Мені все-таки здається, що у громадянської платформи дуже добрі шанси на цих виборах є. А от щодо нових проєктів, таких як у Кукіза чи у Бальцеровича, у мене дуже великий скепсис чомусь. Бальцерович, ну, я його дуже поважаю, і він дійсно дуже енергійна для свого віку людина, але ж ми бачимо, що у Польщі росте кількість тих людей, які хочуть бачити нові обличчя, і ці обличчя повинні бути молодими. Да? І з ними не пов'язуються якісь старі проблеми і помилки, а Бальцерович, як автор шокової терапії, йому закидають дуже багато чого. І я не вірю, що у Кукіза вистачить просто часу на розкрутку свого якогось нового проєкту. Ну, час покаже, але мені здається, ось це, що все-таки громадянська платформа і право і справедливість у них одне і те ж коріння, це робить польську політику більш передбачуваною. Тобто, дійсно, я не бачу, що так може радикально змінитись все-таки. Навіть якщо у нас буде і президент СПІС, і прем'єр-міністр, і уряд СПІС, це не змінить дуже радикально зовнішню політику Польщі. А для нас, може, зовнішня політика найбільш цікава, найбільш головна така. Такий вопрос. В українській соцсеті вбрасувалась інформація о том, що побідівший президент Дуда является потомком украинцев. Насколько это верная информация? И поэтому будет за Украину. Насколько это верная информация? И обсуждается ли она в Польше? Я це десь бачу, воістину, на якихось веб-сайтах, але я так розумію, що ця інформація стала дуже популярна на тих таких різних націоналістичних проросійських сайтах. Більш, щоб якось, я не хочу сказати, що це компромат, але в такому негативному контексті. Воістину кажучи, чи це правда, я про це ніяких інформацій, мені здається, що Дуда не підтверджав і не
і не спростував цієї інформації за цей тиждень. Я бачив ці фотографії, так, що це не українські, але що лемківські. Лемківські коріння, так. Ну, це лемки теж українці. Деякі визнають себе українцями, деякі окремими. Тому я кажу детально, як, ну, що я чув. Я взагалі вважаю, що у нас така довга спільна історія, яка від середніх віків іде, тому неможливо не бути трошечки українцем чи трошечки поляком у наших країнах. Отже, знаєте, генеза така складна і довга, я ж кажу, сторіччя займає. Ні, очевидно, тільки, знаєте, колись я читав, що у Івана Павла ІІ було українське якесь походження. Ну, мабуть, і було. Отже, я маю на увазі, що на цьому політичному рівні дуже рідко етнічні коріння впливають на політичну лінію. Чи Обама, чи в нього є якась спеціальна африканська політика, тому що він має африканські коріння. Ну, я про це не чув. Ну, я вибачаюся, в нас був міністр закордонних справ один чи двох, які мали єврейські коріння, три. А чи в нас є якась дуже произраїльська зовнішня політика? Ну, в якомусь смислі є, але це пов'язано, мені здається, більш з загальними якимись польсько-єврейською історією. І також з польсько-американськими відносинами, а не тільки з коріннями етнічними. Так я би не прив'язував, скажімо, якщо це правда, з цими лемківськими чи українськими коріннями, то мені здається, що це не є самий великий фактор, який буде впливати на зовнішню політику Дуди. Мені здається, що найбільш важливий фактор – це те, що Польща за 25 років все-таки зробила велику працю. Так, ми маємо результати, ми маємо нормальне демократичне облаштування, важелі влади, які все-таки дуже, дуже добре стримують одна одну. Ось це важливо, що президент не може робити, що йому заманеться, що права Сейму є також все-таки законом Ще вибачаю, з Януковича були також польські коріння якесь, бо він там білоруський, так, або його... І балканські, так. Бо його родичі, чи там його діди приїхали з Білорусі, але десь там він жив, мені здається, його родичі в польському селі в Білорусі, так. І це немає практично. Етнічність не важлива, важливий стан демократії. Отак можна підсумувати. Ну, політичні інтереси, національні інтереси також. Вони важливіші від етнічних тих. Національні інтереси теж можуть бути захищені тільки в демократичному суспільстві. І чи вистроєна ця структура демократична, чи ні? Інституції, чи працюють, чи ні? Бо Конституції ще замало. Треба, щоб вся законодавча база грала на працю цієї Конституції. Оце ж проблема України, що у нас була дуже добра Конституція, але вона просто не працювала. А маєте на увазі Конституцію з 4-го року, чи цю першу? А, першу. Вона була дуже демократична, до неї нема ніяких запитань. Просто не працювала. Політичні традиції інші. Якщо говоримо про національні інтереси, то це, мабуть, цікава справа. Подивитися на національні інтереси Польщі і на українську кризу. На війну в Україні. В загальному, які маємо, в кожної майже країні, які маємо національні інтереси? Ну, перше, це є суверенітет просто. І тут ми отримали суверенітет, коли скінчилася ялтанська система. Коли появилася, скажімо, пост-ялтанська система. Правда? Ну, зараз очевидно, що Путін, то що він робить, він намагається цю пост-ялтанську систему переорганізувати. Це вже для нас загроза. Да? Тому що ми багато від цієї системи міжнародної, міжнародного порядку, який появився 25 років тому, ми як Польща багато отримали на політичному, економічному, суспільному рівні. Другий пункт – це є другі національні інтереси, це є безпека. Це не є так, що я не думаю, що це є дуже ймовірно, що зелені чоловічки появляться в Польщі.
Отже, є інші аспекти безпеки, про які треба згадувати. Наприклад, якщо війна в Україні зі Сходу стане якась більш така загальнонаціональна, то є потенційно у Польщі проблема біженців. Проблема біженців, зараз цих біженців в Україні, це є internally displaced persons і також в інших країнах, особливо в Росії, їх є щось мільйони, більш, правда? І якщо вони прийдуть до Польщі, то, наприклад, нам треба за них платити гроші. Ну, це є і міжнародне право. Якщо хтось намагається стати біженцем, йому треба дати помешкання, школу для дітей. Через рік він може по європейським законам почати працювати у Польщі. В загальному рахується, що один біженець за місяць, не біженець, людина, яка намагається отримати статус біженця, тобто тільки приїхав до Польщі і каже, хочу бути біженцем, і треба повірити всі документи, це дуже часу треба. Тобто за місяць це є щось 3000 золотих, 3000 золотих це є 800, скажімо, 700-800 євро за одну людину за місяць. Якщо підрахуєте, скільки це за рік, за, не знаю, 100 тисяч людей, це є просто велика проблема на рівні бюджету, де їх посилити і так далі. Правда? І тому ми зацікавлені в стабілізації цієї справи. Це не є питання тільки, скажімо, альтруїзму і допомоги, це є просто питання національних інтересів. Наступний національний інтерес, це є, кажуть, економічний розвиток. Ну, скажімо, зараз конфлікт в Україні безпосередньо нашої економіки не дотикає, але дотикають нас ці санкції російські, наш аграрний сектор. Отже, ми бажаємо, щоб тут почала працювати угода про асоціацію, тому що тоді тут будуть кращі економічні условия для наших підприємців, але Україна стане економічно сильна, тобто нові польські інвестиції також тут можна буде робити. Це буде новий ринок, сильніший ринок для наших підприємців. Правда? І такий аналіз показує дуже чітко, скажімо, як ми пов'язані. Так. Ну, тут згодна. В цілому. Вопрос такий, який задали по інтернету. Скажіть, будь ласка, скільки проросійськи настроєних громадян в Польщі, є ли така статистика? И насколько популярны российские СМИ, возможно, каналы, сайты там или что-то такое, что идет пророссийский, пропутинский. Есть ли такое? Є воістину, по-іншому скажу. Треба чітко відрізняти позицію поляків щодо Росії, чи особливо до російсько-української війни, і їх позицію щодо росіян. В нас, в мій інститут також, приїжджають до сьогоднішнього дня студенти з України і студенти з Росії. І цих російських студентів ніхто не мучить, правда? Вони собі просто виходять на вулицю, там немає якоїсь загрози, якогось расизму чи щось, хтось чує російську мову. Таких проблемів немає. Є тільки одна, мабуть, проблема, якщо вони вивчають міжнародні відносини. Є проблема, що вони дуже часто від деяких викладачів, від мене, наприклад, чують дуже такі, скажімо, некорисні, несимпатичні інформації про Російську Федерацію. І про свого президента. Отже, тут поляки, особливо спочатку, так, вони переживали українську кризу, вони боялися, що це може впливати, і це опитування показує також на нашу безпеку. Вони підтримували активну роль Польщі спільно з Європейським Союзом, щоб не бути одним грачем на цьому напрямку. Отже, це в загальному не впливає на таку загальну оцінку росіян. Я думаю, що також багато людей, особливо колись, знало якихось громадян Російської Федерації чи ще Радянського Союзу, і тому, що ми також розуміємо, що це не є демократичне суспільство, і що рішення Путіна автоматично, кожний росіянин за це не відповідає.
є у Польщі російські ЗМІ, вони не дуже популярні, отже Росія намагається зміцнити свою позицію в інформаційному просторі в Польщі. Ну, польської версії Russia Today немає, і це дуже добре. Отже, вже є польський сайт, також деякі, мені здається, передачі, Радіо Спутник. Тобто молодший брат Russia, чи старший брат, бо Voice of Russia був раніше. Вони є. Вони також, я маю на увазі Росію, но намагаються впливати на інформаційний простір, наприклад, через інтернет. То, що ми називаємо тролінг, тобто, що є група людей, які десь там собі сиджуть і пишуть коментарі на веб-сайтах. Да? Бо це краще зробити. Важко переконати поляків, щоб вони почали дивитися російські канали, якщо вони ніколи їх не дивились майже. Правда? Це зовсім інша ситуація, як в Україні. Немає також, скажімо, між головними телебаченнями немає ніякої стації, яку можна відкрито кажучи, яка була б відкрито проросійська. Отже, на рівні, ще раз, інтернету. На рівні деяких газет, на рівні деяких, скажімо, представників політичних, культурних еліт, деякі університетські викладачі. Вони є проросійські, і тому що ми є демократичним суспільством, вони ходять до ЗМІ і там презентують свої позиції. Росія також має такі більш, скажімо, це такі більш вже складні інструменти, які вона вживає. А є, наприклад, у Польщі це називається такий think tank, вони кажуть, Європейський центр геополітичних аналіз. Які це можна подивитися на їхньому сайті, ну які відкрито проросійські коментарі про війну в Україні дає. А справа така, що заступником голови цього центру є такий пан Матеуш Піскорський, який, наприклад, був спостерігачем під час референдуму в Криму, і який зараз очолює таку нову політичну силу, яка називається Зміна. Вони не є в парламенті, в них зараз немає жодних шанс в цьому році, щоб попасти в парламент. І ця політична сила намагається визволити Польщу від американсько-німецької гегемонії. Наприклад. Правда? Тобто ми бачимо деякі зв'язки, деякі такі середовища. І тут можна інші приклади давати. Так вони є, отже це якраз не працює дуже ефективно. Отже, якщо в Україні не буде реформ, якщо буде ця Ukrainian fatigue, про яку я згадував, то вони, очевидно, будуть дуже щасливі і більш ефективні. Так, ну, тільки парочку таких коментарів, дуже коротких. По-перше, ми, здається, забули, що в Польщі є російська меншина. Ви про неї нічого не сказали. Ні, невелика. А я там все-таки в Варшаві зустрічалась з представниками цієї меншини. Мені здається, що вони дуже пропутінські налаштовані, вони дуже агресивні. І навіть, що мене турбує, що виросла молодь, яка є, громадянами Польщі, але вони проросійські такі екстремісти. І під час ось цього конфлікту, коли все-таки Росія зазнала удару, можна сказати, від політики ЄС, ну, в економічному сенсі, вони ще більше відчули себе росіянами. І мені, ну, моя колежанка з Варшави розказувала, що її син тепер намагається російською мовою дуже голосно розмовляти в транспорті. Він це робить навмисне, що якщо хтось не так, як йому хотілося б, на це відреагує, то він може і вдарити. І це, повторюю, це дитина із спільної російсько-польської сім'ї. І він є патріотом Росії номер один. Ну, я на це завжди відповідаю так. Це дуже цікаво бути патріотом Росії і сидіти в Варшаві, і навчатись у Варшавському вузі. А ви все-таки виїдьте з цим сином і посидіть десь у російській провінції хоча б
півроку, а потім ми з вами поговоримо знову. Ну, я думаю, що ця дитина і багато таких дітей все-таки є, вони є жертвами тієї інформаційної війни, яку Росія зараз виграє. Я думаю, що ні ми, ні Захід нічого не можемо вдіяти з тим, що російська політика у сенсі саме інформації, вона більш життєздатна. І я вважаю, що ось на це питання, як все-таки попереджати небажані наслідки розгулу російської пропаганди в ефірі, над цим треба думати і думати організовано. Тобто це не повинно йти від деяких представників громадянського суспільства, а потрібно виробляти якусь державну політику. І не тільки Україні, але й Польщі теж. Ну і ще хотілося б сказати, що в Польщі, мені здається, не розуміють, що таке російські think tanks, так звані. Тобто це не мозгові центри, це просто теж державні такі собі центри пропаганди. Тобто ми називаємо одні і ті ж речі одними і тими ж словами, але в Росії і в Польщі вони мають зовсім різне наповнення. І європейські ліберали, вони взагалі цього не розуміють. Вони думають, що якщо це називається науковий інститут, то він функціонує як науковий інститут. В Росії це, на жаль, не так. І тому я вважаю, що все-таки проросійські ЗМІ, вони значно менший вплив мають в Польщі, ніж, скажімо, в Болгарії. І це не тільки тому, що все-таки ми знаємо, що Польща, ну, є досить антиросійськи налаштована, тоді як Болгарія проросійськи налаштована, і Угорщина теж зараз проросійськи налаштована. Справа у тому, що в Угорщині не розуміють російську мову, а болгари, вони традиційно її вивчали, вони її добре розуміють, як і інші такі слов'янські народи на Балканах. Тому в цих країнах, звичайно, російська пропаганда вона більш дієва, ніж в Польщі. Але не треба дрімати, треба щось з цим робити. Щодо молодих росіян і в загальному меншини, то вони є, отже треба також сказати чітко, що у Польщі зараз більше українців. Я тут маю на увазі і українців з Польщі, з польськими паспортами, і українців з України. Тут маю на увазі студентів, маю на увазі також так званих заробітчан, які приїжджають до Польщі працювати. І якщо порівняти, скільки людей бачимо на вулицях і яку мову чуємо, ну то все ж таки частіше ми бачимо, скажімо, українців, як росіян. Це перший пункт, і вони також дуже активні. Я маю, в мене є колега, польський українець, який просто собі на машині написав у Варшаві, там Путін, я вже не буду тут казати, так як колись пан міністр співав по телебаченні, правда? Ну то він собі це на машині в Варшаві написав, і так і здітно. Я не бачу ніколи машини Крим – то Росія чи щось такого, правда? Так, все ж таки тут є росіяни, але мені здається, що українська громада більш активна. Щодо російської пропаганди, тут в загальному справа така, що демократичним суспільствам, і це також стосується України, дуже важко боротися з пропагандою, тому що тут появляються питання щодо захисту прав людини, щодо свободи слова і так далі. Правда? І це не є польська проблема, перш за все, це перш за все українська проблема, а пізніше Болгарія, пізніше Польща. Є на рівні суспільства, ви це згадували, є люди, які намагаються ці проросійські сили, скажімо, аналізувати. Наприклад, на Фейсбуці є такий профіль, це називається більш-менш п'ята колумна російська в Польщі. І там можна подивитися, щоб дізнатися, скажімо, які людей, інші люди, громадська, ну, скажімо, громадяни, громадське суспільство, вважають російськими агентами. Отже, держава також то робить. Наприклад, на Фейсбуці десь півроку тому появилися два профілі, два акаунти.
Один це була Львівська Народна Республіка, а другий це був Віленська Народна Республіка. І це були в загальному польською і російською написані там ці профілі, де жителі так, Львова та столиці Литви просили Польщу їм допомогти проти нової влади в Києві. Да? І я чув, що за людьми, за поляками, які зробили ці два профілі, то за ними вже польські спецслужби заопікувалися ними. І пізніше вони почали робити десятки таких профілів. Там Калінінградська Народна Республіка, я вже не знаю, Китайська Народна Республіка, щоб показати, що це не було нічого поважного, просто такий жарт. Отже, почали з дуже конкретної ситуації. Ну, в Львів це ще не проблема, отже, в столиці Литви є велика польська меншина. Це такий дуже, скажімо, такий напряжений пункт в польсько-літовських відносинах. Поляків в Литві, і тому це можна вживати як інструмент дестабілізації. Дякуємо за увагу. Дуже дякуємо.